В Естонії стартували військово-морські навчання. Морський їжак 2018 – це наймасштабніші за всю історію країни. Триватимуть вони 12 днів. У маневрах візьмуть участь зо 200 резервістів, кадрових військових та представників воєнізованої добровольчої організації «Кайтселіт». Залучено також поліцію, прикордонну охорону та водний департамент. Мета навчань – підготовка резервістів і відпрацювання діяльності керівних структур ВМС.